Чому відкинув Боже нас навіки? Палає гнів твій на овець твоєї пастви. Згадай твою громаду, яку ти придбав собі віддавна, щоб була коліном, яке відкупив собі в посілість, гору Сіон, на котрій ти осівся. Зійди твоїми стопами на руїни відвічні. Усе в святині зруйнував ворог. Зарекали противники твої посеред твоїх зборів. Поставили там власні стяги, як знамено перемоги. Неначе той, що в гущавині сокирою махає. Вони сокирою й молотом на заставки їхні двері забивають. Твоє святилище вони вогнем пустили, з землею осквернили житло імені Твого. Сказали в своїм серці: винищимо до ноги їх, спалили на землі всі Божі місця зборів. Знамени наших не бачимо вже більше, немає більш пророка і немає між нами того, що знав би, доки так буде». Докіль, о Боже, буде глумитися противник? Чи вічно буде ворог хулити ім'я Твоє? Чому Ти відтягаєш Твою руку і стримуєш у пазусі Твою десницю? Та ж Ти, о Боже, цар мій спокон віку, що дієш серед землі спасіння. Ти силою Твоєю розділив море, розбив на водах голови драконів. Ти розтрощив голови Левіатана, дав його морським потворам на поживу. Ти відкрив джерела і потоки, Ти висушив вічно текучі ріки. Твій день і Твоя ніч, Ти сотворив світила і сонце, Ти встановив усі землі границі, літо і зиму сотворив Ти. Згадай, як ворог було над Господом глумився, і як народ безумний зневажав Твоє ім'я. Не дай шуліці життя горлички Твоєї, життя Твоїх убогих не забудь повіки. Поглянь на Твій союз, бо темні закутки землі стали кублом повним насильства. Нехай пригноблений не повернеться стидом прикритий, нехай нужденний та вбогий хвалять Твоє ім'я. Встань, Боже, відстоюй Твою справу, згадай наругу, що завдає Тобі щоденно безумний. Не забудь крику Твоїх противників, галасу тих, що повстають на Тебе, який іде угору безнастанно. Псалми, як окремий жанр в Біблії, він є особливий, тому що псалми обіймають дуже багато різних тематик. Вони охоплюють різноманітні питання, думки, які були в народу, який молився до Господа. І сьогоднішній псалом, він є особливим, бо він також говориться тоді, коли народ стоїть перед зруйнуванням міста, зруйнуванням святині. Він має до Бога дуже багато запитань. Псалміст, він запитує в Бога, чому ти відкинув нас? Чому ти палає гнів твій? Тобто автор відчуває конкретно на собі, на своїй спільноті, на своєму народі те, що Господь немов би нагнівався на цей народ, і він чинить так, що цей народ починає теж відчувати оцей гнів. І дуже цікаво, що в другому вірші автор звертається до такого поняття біблійного, як згадка. Він каже: «Згадай, Господи, про твою громаду», тобто згадай про тих, кого ти творив як народ від початків, від перших, так би мовити, книг буття, і аж до цього моменту. Ти постійно цю громаду, цю спільноту ти її збирав, ти завжди її творив, ти завжди їй допомагав пройти найважчі моменти. І, власне, ця гора Сіон, власне, де знаходився Єрусалимський храм, де було осердя, так би мовити, перебування Бога, власне, це ж ти нам дав. І тому те, що вороги її обсіли, її руйнують, це щось неймовірне, це щось, що ми не можемо пережити. Це для нас є величезний удар. І псалміст, він запрошує Господа, щоб він зійшов, щоб він немовби власними ногами походив по цих руїнах. Побачив те, що зараз відбувається, зруйноване місто, вбитих людей, тіла, які лежать. І щоб він побачив тих противників, супротивників, ворогів, які обсіли місто, знищили його. І автор порівнює їх немовби до звірів, які рикають, які ричать, як дикий лев. Вони подібні до тих, хто сокирою вирубує молодий ліс. Тобто вони рубають, не дивлячись, які дерева перед ними, що перед ними, і таким чином летять ці скалки і знищується все живе довкола. І що найгірше, що, власне, це святилище, так би мовити, центр цієї святині, він є з вогнем, він є осквернений, він є знищений. І для псалміста це є величезний удар, бо він до останнього моменту вірив,
як і багато ізраїльтян, що Господь не дозволить поганам, іншим народам війти в святиню і знищити. Чи ми говоримо це про Вавилонський полон і про знищення храму, чи про римське знищення Єрусалимської святині. Для псалміста це залишається величезною трагедією. І тоді, власне, псалміст ставить запитання немовби до Бога, доки це буде тривати, в 10-му вірші, доки вороги будуть хулити твоє ім'я. Тобто він розуміє, що він, цей псалміст, як молільник, він не має сили, він не має достатньо сили, щоб перемогти цих ворогів. І він немовби закликає Бога, кличе його, щоб той став з тим, хто сам відстоїть своє ім'я, відстоїть своє місто. І далі він перераховує, що він бачить в цьому світі. Він розуміє, що цей Бог, він є творець. Він каже, Боже, ти ж цар мій споконвіку, що дієш серед землі спасінням. Тобто він дуже чітко розуміє, що Бог є той, котрий розділив море, котрий розбив інші всі ці древні хаотичні створіння, впокорив воду, поставив твердь. Тобто Бог є творцем, який здатний оцей хаос, який влетів в світ, оцю війну, яка сталася і знищила храм, святилище, він здатний її зупинити і знову повернути гармонію всьому до тому, що є довкола. Адже це ти, Господи, відкрив джерела, відкрив поток, і більше того, ти володієш днем, ніччю. Тобто автор немовби перераховує, немовби намагається пригадати Богові ті його величні діла, які він творив під час творіння світу. Господи, це все ти впорядкував, і тепер є нелогічно, що в цей порядок, в цю гармонію вривається хаос, який все нищить. Далі він каже до Господа в 22-му вірші, «Встань, о Боже, відстоюй твою справу, згадай наругу, що завдає тобі щоденно безумний». Таким чином, псалміст розуміє, що, знову ж таки, він не має сили, його народ не має сили, щоб визволитися, перемогти цього супротивника. Але Господь, коли він встане, немовби зрушиться, захоче цього ворога зупинити, він має достатньо сили. І для псалміста це є аксіомою, що Господь, як тільки він вирішить, що народ достатньо настраждався, що він вже не може більше терпіти, він зможе цей народ врятувати. І він, немовби нагадує, що цей противник, який наступає, він кричить, він шумить, він немовби затінює оцей голос одиного, єдиного молільника, який взиває до Бога. Але він розуміє, що його голос, Бог почує, що цей голос, він не зникне, він не розчиниться, тому що він довіряє Богу, він бачить того, хто здатний зупинити все це. І він вірить, що Бог не може вічно, постійно, власне, глумитися, насміхатися. І, власне, цей псалом, він є криком відчаю, але в якому в кінці кінців автор вірить, що Господь все рівно переможе. Господь вийде, захистить і дасть силу своєму народові. І попри всю зневіру, яка в нас є, попри всі, скажімо, передбачення можливі і неможливі, всі, хто кажуть, що неможливо вистояти перед силою, яка на нас нападає, але насправді, якщо з нами є Господь, а Він точно нас не полишить, Він нам допоможе, Він нам захистить, ми можемо вірити, що Він встане, прийде на допомогу і буде з нами навіть найтемніші моменти історії.